Доброго дня, ми команда Healthcare Innovation, і сьогодні ми поговоримо про рак легенів. Ви можете бачити про цю жахливу статистику, і це тільки в США. Це найпопулярніший вид раку, він зустрічається в кожного 14-го чоловіка і в кожної 17-ї жінки. Ну, я не буду все детально розповідати. Ми вирішили цю проблему, ми створимо сервіс, який може ефективно виявляти рак легенів по зображеннях МРТ, ось такого типу. Як це працює? Дуже просто. Людина просто завантажує МРТ-зображення через наш мобайл і фронтенд клієнт. Він процесується на клауд за допомогою клауд-аналітики з використанням нашої нейронної мережі, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Ми не старались знайти конкурентів, і дійсно, ми не знайшли за хакатон. Ми знайшли один сервіс, який задає тобі питання, наприклад, ти кашляєш кров'ю, ну, у тебе, напевно, рак легенів. Так, кому ми будемо це, для кого це корисно? Для докторів, які ця платформа буде допомагати докторам приймати правильніші діагнози, і людям в деяких випадках, які вже мають їхні МРТ, в деяких випадках перевірити їхній діагноз їхнього доктора, і може в деяких випадках не завжди ставлять діагнози, коли роблять МРТ, і це інша процедура, і може займати тиждень. Так, і це наша нейронна мережа. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми наводили певні цифри, у нас була точність 81%, ми навчали на вибірці з 5000 зображень. Вночі ми навчили на вибірці 20000 зображень, тому точність піднялася до 91%. Як і обіцяли, визначили параметр log-loss, який у нас складає 56%. І ми насправді планували ще навчити на повній вибірці, яку ми мали, тобто це 66 гігабайт, але зараз навчання ще йде, можливо, там буде ще кращі показники. Із технічних деталей ми хотіли нагадати, що ми засновувалися на нейронній мережі Google Inception 3-й версії. Ми проводили fine-tuning, ретельно вибирали параметр тренінг-степу, мінімізували якраз по log-loss. І нам здається, що ми отримали доволі пристойні результати, щоб запускати сервіс, який справді може бути корисним людям. От на наступному слайді можна побачити, що ця проблема збігається до певної точки, коли ми можемо визначити, що завершується процес навчання, і ми. Ну так, це проблема добре вирішена. Ну не добре, але її можна вирішити з великою точністю. Це підтверджують ці графіки. Червона лінія відповідає за тренувальну вибірку, а синя за валідейшн. Так, далі розкажемо ще про клієнта. Що саме ми зробили? За хакатон ми зробили кроме сервісу аналітики. Як ми зрозуміли, потрібно було зробити, щоб щось презентувати прототип. Ми зробили фронтенд і мобайл клієнти. Ви можете бачити, вибирається тут МРТ в ШПГ форматі. І сервіс дає дедікшн. Ви можете зайти, воно викладено на Амазоні. Так. Так. Дякую за увагу. Ми також хочемо сказати дякую за організаторам хакатону і особливу увагу хочемо виділити Triangle компанії, яка дійсно цілодобово давала нам саппорт. І це дуже дякую, бо коли ми запускали на сервері, не вистачало місця, це все дуже швидко вирішилось. Так що дійсно дякую. Вопроси? А можно вопрос там со стороны, например, бизнес-идеи? Насколько часто врачи, которые делают МРТ, ошибаются и не находят в себе рак и легких? Или вопрос, есть ли, откуда пользователю взять МРТ, образно говоря, для того, чтобы загрузить вам на сервер? Це таку статистику, на жаль, я взагалі не думаю, що можна його знайти. Ну, наприклад, в Штатах це досить розповсюджена проблема, що
люди спеціально змушені їздити в інші міста, в більші міста до кращих спеціалістів. Бо, на жаль, в маленьких містах дуже часто зустрічаються люди, які не дуже в цьому розбираються, але вони доктори. І також бізнес-модель клінікам полегка покращувати і перевіряти їхніх докторів. Що? Так, стосовно питання, де брати самі знімки. Окрім знімку, є завжди в форматі якомусь більш як картинка на диску, тобто чи на флешці, більшість лабораторій її надають, тобто завантажити проблем також не буде. Питання по датасетам. Ви використовували датасет, які там дані? Це late stage cancer чи early stage cancer, чи що за дані? Тому що, ну, взагалі проблема цікава. IBM Watson з їх oncology product досягли 90% detection ці проблеми в порівнянні з human detection 50% early stage cancer. Тому цікаво, як ви досягли 91% і що за датасет використовуєте? Так, насправді тут трошки відрізняються проблеми. Так, справді, це найцікавіше на ранніх стадіях виявленості, але датасет розміщений бінарно, тобто здорова людина і хвора. Тому в датасеті хворих зустрічалися і люди із пізніми стадіями раку. І тому, я думаю, це основна причина, чому така висока точність. Тобто є якісь утворення, які видно на знімках МРТ. А тестовий датасет у вас був early stage? Вони були знищені. Окей. Ну, а джерело даних — це із сайту Kaggle. Вони об'єднували із різних плей. От те, що цікаво було почути, це саме early stage. Ну, так. Так, мені теж, ну, насправді було б цікаво дізнатися, якби були розділені якось по папках, там early stage and... А вони не марковані? Ні. Насправді, ми вважаємо, що там точно підписати, ну, не якісь ефективні, вони наближені до реальних задач. Так. Красавчики, ребята, спасибо.